15:00 в столиці і час новин на телеканалі «Київ». У студії працює Наталка Сопіт. Добрий день. Відео допиту Віктора Януковича у справі 5 ексберкутівців, яких звинувачують у розстрілі людей на Майдані під час Революції Гідності, не відбулося. Суд переніс засідання на 28 листопада. Причиною стало блокування Лук'янівського СІЗО. Активістами правого сектора ще унеможливило доправку до Святошинського суду обвинувачуваних беркутівців. У правому секторі пояснює свої дії побоюваннями, що суд міг звільнити підозрюваних, втім навести якісь аргументи для такого розвитку подій не спромоглися. Сам Віктор Янукович, який таки вийшов на зв'язок, заявив, що сам зацікавлений виступити свідком у справі і вимагає покарати винних у тому, що судове засідання не відбулося. Нас попереджували, що готуються провокації, тому суд повинен врахувати, що це також порушення закону, і ті, хто порушує ці закони і перешкоджає сьогодні засіданню суду, повинні бути покарані. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що МВС не буде вступати у силовий конфлікт із протестувальниками під Лук'янівським СІЗО, яких заблокували доправлення екс-беркутівців до суду. Янукович вже достатньо спровокував крові та бід в Україні. МВС не буде брати участь у черговій провокації московської маріонетки і вступати у силовий конфлікт із протестувальниками. Тим більше, що точка зору і мотиви цих людей – нам зрозумілі, і багато в чому ми їх поділяємо, написав Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. Після невдалої спроби допиту Віктор Янукович пообіцяв детальніше поспілкуватися зі ЗМІ на своїй прес-конференції, яку заплановано на 19 годину за московським часом. Однак зауважив, що казатиме далеко не все, що мав намір озвучити сьогодні під час допиту, а також пообіцяв обов'язково з'явитися на засідання 28 листопада. Тим часом на сході країни від кулі ворожого снайпера у районі Опитного вчора загинув український військовий. Бойовики продовжують активно застосовувати важке озброєння, зокрема бронетехніку і міномети. Загалом за минулу добу російські найманці 28 разів обстріляли українські позиції, з них 12 з важкого озброєння. Як і раніше, найчастіше ворог відкривав вогонь на маріупольському напрямку. По наших позиціях випущено майже 150 мінометних мін та 9 артилерійських снарядів. Найпотужніші обстріли сталися у Красногорівці. Вони тривали 2 години 20 хвилин майже без перерви. Крім цього, противник порушив режим тиші у Новотроїцькому та Старогнатівці. Співробітники СБУ і Генпрокуратури проводять слідчі дії у столичному торговому центрі «Гулівер». І самого ранку біля будівлі з'явилися люди з автоматами, які блокували входи і виходи. Спікер СБУ Олена Гітлянська уточнила, що слідчі дії у торговому центрі відбуваються у рамках справи банку «Михайлівський». Зараз торговий центр працює у штатному режимі. Блокованими залишилися 24 і 27 поверхи, де розташовані офіси. «Гулівер» належить бізнесменові Віктору Поліщуку, якого звинувачують в умисному банкрутстві банку «Михайлівський» і збитках на 23 мільярди гривень. Нині рішенням суду торговий комплекс перебуває під арештом. Нагадаю, керівники фінустанови не тільки вивели з банку гроші, а й придумали шахрайську схему, внаслідок якої багато вкладників втратили право на належну їм за законом компенсацію. Столична влада закликає киян активніше долучатись до обговорення нової редакції стратегії розвитку міста Києва, проект якої оприлюднено на офіційному веб-порталі КМДА. Нагадаємо, що пропозиції, зауваження та доповнення до цього стратегічного важливого документа, який визначає основні пріоритети та напрямки розвитку Києва, можна направляти до 30 листопада. До обговорення запрошують також науковців, фахівців, представників професійних і громадських об'єднань. Приватні інвестиції у столичну нерухомість скоротились на 17% порівняно із аналогічним періодом минулого року, констатують експерти. Забудовники ж стверджують, ціна квадратного метра житла в новобудовах і далі знижується. Про ціни на первинному ринку дізнавалися наші журналісти.
Лише за жовтень ціни на житло на первинному ринку впали майже на 2%. В абсолютних величинах це в середньому 3,5 тисячі за квадрат. Головними чинниками такої ситуації забудовники називають високу інфляцію, зниження платоспроможності населення та стрімке здорожчання комунальних платежів. На ринку новостроїв зараз великий вибір, як квартир економ-класу, так і елітних. Є різнообразие планировок домов, либо мест строительства, где можно подобрать квартиру под себя и выбрать ту цену, которая будет интересна. Трохи динамічнішою є ситуація в сегменті приватних будинків в столиці та в передмісті Києва. Тут спостерігається деяке пожвавлення купівлі-продажу. Большою популярністю зараз пользується та пригород города Києва і такі курортні зони, як Ірпінь, Буча. Очень сейчас популярен Вишгород, ну, Петропавловская, Софиевская, Борщаговка, Вишневая. То есть, ну, там достаточно много строится и много покупается. Почему? Потому что это, в принципе, Киев. Фізично всі розуміють, що це недалеко. Агенти з нерухомості стверджують, столичні новобудови люди переважно вкладають кошти для збереження своїх капіталів, оскільки стали менше довіряти банкам. А от для власного проживання більше обирають передмістя. Преимущество – це екологія, мінус – це добиратися ще трудніше. А так, в принципі, при наличии собственного автомобіля, время, что с левого берега, с края берега, левого берега, что с, ну, с этих точек, то добираться одинаково по времени. Есть примеры, когда вот застройщики в городах-спутниках, поскольку есть площадь, ну, территория, где можно провести качественное благоустройство, да, построить инфраструктуру в садике, они это и делают, с чем и привлекают потенциальных клиентов, которые в таких комплексах могут комфортно проживать. Експерти будівельного ринку та ріелтори стверджують, найдорожчим районом для придбання квартири в новобудові в жовтні традиційно лідирував Печерськ. Тут середня ціна квадратного метра склала 45 тисяч гривень, а от найнижча зафіксована в Деснянському районі. Тут просили 14,5 тисяч гривень. Лідерами також були Шевченківський, Подільський та Оболонський райони столиці. Забудовники та ріелтори не прогнозують значних коливань вартості квадратних метрів у столиці, принаймні в першому півріччі наступного року. Тож інвестиції в новобудови залишатимуться актуальним капіталовкладенням. Юлія Печевалова, Андрій Нєшин, Олександр Козуб, телеканал Київ. Симфонічний коктейль у стилі блюз чекає сьогодні на поціновувачів класичної музики. Концерт гратиме піаніст зі світовим ім'ям разом із артистами та музикантами Київського театру оперети. Що цікавого можна буде там почути, дізнаємося в Ольги Киселевич. Вона із нами на прямому зв'язку. Ольга, привіт тобі, чекаємо від тебе деталей. Вітаю, студія. Концерт розпочнеться вже за декілька годин. Ця рапсодія вже підкорила серця світових глядачів. Соліст концерту Флоріан Флаймайер, відомий австралійський піаніст, лауреат, переможець відомих світових конкурсів з класичної музики, володар престижної премії для виконавців класичної музики в Австрії, яку він отримав за виконання фортепіанного концерту номер 3 Бетховена. У супроводі симфонічного оркестру і солістів хору Київського театру оперети звучатимуть джазові та блюзові мелодії Джорджа Гершвіша, Ллойда Вебера, Артура Маркеса. У програмі, зокрема, інструментальний концерт, увертюри, арії та, звичайно, знаменита рапсодія у стилі блюз Джорджа Гершвіла. І цікаво, що деякі твори в Україні прозвучать вперше. Нагадаю, що концерт прийде сьогодні, початок о 19 годині у Національній опереті. На цьому у мене поки що все, студія. Дякую, Олю. Ольга Киселевич про вечірній концерт у Київській опереті. А от про що йтиметься в громадській приймальні цієї години одразу після нашого випуску, маємо змогу дізнатись в Альони Горячої, на кого з гостей вона чекає і яка тема буде важлива. Привіт тобі, Альонко, розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і які питання будете обговорювати із гостем? Так, Наталочко, вітаю тебе. Сьогодні я запрошую долучатися до нашої розмови всіх жителів масиву Татарка, округ номер 114. Це саме та частина міста, якою опікується наш сьогоднішній гість. Це буде депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Солідарність» пан Дмитро Банас. Хочу наголосити, що пан Дмитро також є представником постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. Тож з цієї теми ми також будемо чекати всіх запитань вже після новин спорту. Наталко. Дякую, Альоно. Ну, а просто зараз останні події зі світу спорту розкаже вам Руслан Свірін. Я ж на вас чекатиму за 2 години. Вітаю вас, шановні друзі. Частина національної жіночої збірної України з баскетболу, а саме Ганна Зарицька, Ольга Дубровіна, Євгенія Спідковська, Дар'я Завидна і Міріам Уроніле
повернулися до Києва після перемоги у гостях над збірною Сербії у кваліфікаційному турнірі Чемпіонату Європи. Решта дівчат роз'їхалися по клубах. Нагадаємо, у матчі завершального 6-го туру кваліфікації у матчі Сербія-Україна вирішувалася доля переможця у групі D. Обігравши чинних чемпіонок Європи і бронзових призерок Олімпіади у Ріо-де-Жанейро на їхньому майданчику 88-82, українки посіли підсумкове перше місце, вигравши усі 6 матчів відбору. Тепер у статусі переможниць групи вони матимуть преференції під час жеребкування фінальної стадії Євробаскету. Церемонія відбудеться 9 грудня, а сам чемпіонат Європи пройде у Чехії у червні наступного року. Мы ждем 9 декабря будет жеребьевка женского финала Евробаскета. Посмотрим, кто нам попадется в группу и будем изучать соперник. В мае месяце, я думаю, мы соберемся числа там, приблизительно с 5 по 10 вот в этот промежуток времени, потому что финальная часть стартует 16 июня в Чехии. В зависимости от того, какие соперники, будем готовиться под каждую команду. Хотелось единственное встретиться с тем, с кем ты еще не играл, да, попробовать свои силы. То есть вот это единственное. Будет это Америка, будет это Австралия или что, дай бог, чтобы все сложилось на Европе, а потом уже будем думать, с кем мы хотим играть. Документальну стрічку «Лобановський назавжди» визнано найкращим фільмом Міжнародного фестивалю спортивного кіно у Мілані. 2 роки автори працювали над його створенням. Усе навантаження та відповідальність за результат зйомок взяли на себе українські продюсери Дмитро Сімонов і Сергій Полховський. В основу фільму лягли архівні матеріали, а сучасний відеоряд зарежисував Антон Азаров. У фільмі лунають розповіді 30 спікерів, які знали Метра за життя, допомагали йому, кували перемоги на футбольних полях разом з Лобановським. Це вихованці Лобановського, його послідовники і суперники. У фільмі немає закадрового тексту, глядач має сам визначити своє ставлення до особистості великого тренера. Створюючи документальний фільм, автори взяли собі за мету достукатися до молодого покоління, адже з моменту, як Метр пішов з життя, минуло небагато немало, а вже 14 років. Лобановський – наш сучасник. Він пішов не так давно з життя, але достатньо давно, щоб побачити велике на відстані, зробити такий поштовх, імпульс дати, для того, щоб подивитися, нагадати, розповісти, можливо, розказати щось таке, чого молодь не знає. Это главное было задание. Да, мы, конечно, должны помнить, что он был неоднозначен там, и так далее. Он был человек достаточно сложный. Там есть и такое. Но поймите главное. Это Валерий Васильевич Лобановский. И это имя должно быть, на самом деле, у любого украинца, ну, не знаю, в красном углу, наверное. На этом пока все. Дякую за увагу. Хай счастить.